«Здай вторсировину, зігрій нашого військового». Така акція зараз триває у Дніпрі. До неї долучився і телеканал «Відкритий». Принесли використаний папір, старі блокноти та російськомовну літературу. У минулому фотограф, а зараз волонтер. Джонатан приїхав в Україну 4 місяці тому з Канади. Відчував, що потрібний нашим захисникам, говорить чоловік. Дізнавшись про акцію, також вирішив долучитися. We brought some more material to recycle with us. And what I know about it. Ми привезли сировину, папір, який піде на переробку. По-друге, це, звісно, продемонструвати українцям приклад стосовно того, як саме треба і чому потрібно переробляти сировину. І, звісно, зробити добру справу для ЗСУ. Відправити кошти, які будуть зібрані з цієї переробки. А Володимир – українець, але 24 роки тому виїхав до Канади. Там побудував кар'єру менеджера з питань навколишнього середовища. Після 24 лютого повернувся додому. Зараз працює медичним перекладачем. Каже, до збору макулатури не міг не доєднатися. По-перше, це є збір коштів для армії. А по-друге, звичайно, обробка сировини є набагато дешевшою, ніж здобування сировини. І тому я думаю, що оці дві дуже-дуже добрі, можна сказати, позитивні аспекти цієї ініціативи. І плюс до того, це також є, сприяє очищенню навколишнього середовища. Акція «Здай вторсировину, зігрій нашого військового» розпочалася 22 листопада у Дніпрі та триватиме рівно місяць. За цей час зібрали вже понад 400 кілограм макулатури та пластмасових кришечок. Усі виручені кошти від зданої вторинної сировини – це пластикові кришечки, це макулатура – будуть передані для допомоги для закупівлі саме тих товарів, які в першу чергу необхідні нашим янголам-захисникам. Це, зокрема, уніформа для Збройних сил, це засоби обігріву. Долучився до акції волонтер із Канади Кван. Чоловік пережив війну у В'єтнамі, а зараз рятує наших захисників. Він військовий медик. Каже, привіз до України своє серце та руки. І закликає кожного. Будь ласка, продовжуйте підтримувати Збройні сили України. І дякую тим, хто продовжує підтримувати. Дякую. Принести макулатуру та пластик можна до 22 грудня. На правому березі – на набережну Перемоги 5, на лівому – Юлії Залюбовської 7. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».